Ця мережа охоплювала обласний центр міста Тернопіль і ряд районів області. Проведені обшуки у двох підпільних цехах, а також у місцях зберігання та реалізації фальсифікату. З результатами проведених обшуків вилучено спирт, незаконно виготовлену алкогольну продукцію, вилучено обладнання для її розливу, обладнання, яке використовувалося для упакування алкогольних напоїв з метою надання їм товарного вигляду, вилучені підроблені марки акцизного податку для фальсифікованих для алкогольних напоїв. Крім цього, вилучено значну кількість порожньої тари, вилучено також в одному з місць тютюнові вироби невідомого походження без марок акцизного податку встановленого зразка. Слід зазначити, що значна частина фальсифікату буде розлита в пластикову тару, використання якої заборонено згідно українського законодавства. На даний час триває досудове розслідування.